У Дніпропетровську навчали соціальних працівників. Благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України» влаштував тренінг для директорів та вихователів дитячих будинків області. Семінар провели, аби допомогти фахівцям зрозуміти і підтримати хлопчиків і дівчат, які позбавлені сімейної опіки. Деталі тренінгу від Ольги Родіної. У сиротинцях області живуть сотні дітей. Від когось із них відмовилися при народженні, чиїхось мами тат позбавили прав, а когось батьки здали самі, не впоралися. Олена про ці складні долі знає, як ніхто інший, бо працює в дитячому притулку. Діти переживають горе, діти переживають складності адаптації, і у дітей на даному етапі житті немає представлення по поводу будущего. Тренінг влаштував благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України», аби навчити фахівців допомагати дітям пережити горе. Смисл таких занятий – це іменно підготовка спеціалістів, для того, щоб вони могли справлятися з тими задачами, які перед ними стоять. І вони завжди інтерактивні, тому що спеціалісти працюють не тільки головою, але й душою, своїми чувствами. З'ясувалося, секрет роботи з такими дітьми простий і складний водночас. Їм можна допомогти лише любов'ю та опікою, каже Людмила Петрановська. Але полюбити дітей вулиці складно. Є діти, які попадають з вулиці, це діти, які взагалі не розуміють, зачем хтось лезе в їх життя. І так неплохо, вони самі займаються, вони свободні. І вони, звісно, бунтують, протестують, з ними теж буває непросто знайти спільний язик. Ці травми руйнують життя, Олена вже знає. Аби допомогти, треба бути справжнім лікарем дитячої душі. Дитину треба за це час підтримати і максимально зорієнтувати на позитивну перспективу в майбутньому. Подібні семінари планують проводити й надалі, адже допомогти вилікувати поранену душу дитини – це вже святий обов'язок цих людей. Ольга Рудіна, Влад Комишин, «Деталі».